законів на безпечне життя і здоров'я закріплене в статті 50 нашої Конституції. Це можливість проживати в середовищі, яке не спричиняє шкоду здоров'ю, та користуватися для задоволення своїх життєво необхідних потреб безпечними природними благами. На жаль, мешканці нашого міста позбавлені цього права. Я маю на увазі саме право дихати чистим повітрям. Кожного вечора вулиці сміли оповиті ядучим димом. Громадяни не можуть ні прогулятися по вулиці, ні займатися фізичною культурою, ні навіть провітрити свої оселі. Всі, хто живе у місті, це відчувають. Причиною цього є спалювання нашими ж містянами сміття, листя чи іншої рослинності, чи інших відходів. Тому за численними усними зверненнями мешканців міста я прошу надати інформацію, які заходи для вирішення вказаної проблеми планує запроваджувати міська влада та коли буде припинено порушення чинного законодавства щодо спалювання відходів. Я розумію, ми, можливо, зробили помилку, коли ліквідували інспекцію з питань екології та благоустрою. Ми можемо виправити цю помилку, відповідно внести зміни до структури нашого виконавчого комітету Смілянської міської ради. Потім, якщо потрібно якісь додаткові кошти, теж можна про це обговорити. Якщо надіятись лише, що зміниться колись свідомість наших громадян, то сама вона не зміниться. Це потрібно пояснювати людям, наводити, можливо, приклади з інших міст. Сюди можна залучити і наш і відділ культури, і управління освіти почати із діток, і наші кварткоми. Ну, тут потрібно діяти, я так розумію, і батогом, і пряником, і дати людям альтернативу, куди дівати це сміття. Бо отак, дехто сильно обурюється, що спалюють, інші обурюються, що а куди нам його дівати. Я думаю, що це питання потрібно хоча б почати вирішувати. У спалюванні листя дерева, напевно, відповідають. Дійсно, доречне питання, 100% підтримуємо. Сьогодні ми з Богданом Валерійовичем говорили. Хоч і ліквідована інспекція на екології і благоустрою, два спеціаліста переведені в управління ЖКХ, крім того, всьому управлінню житлово-комунального господарства надано право на вкладання адміністративних протоколів. Сьогодні буде розроблений графік чергування спеціалістів управління житлово-комунального господарства, які будуть виїжджати. І не тільки приписи, а й адміністративні протоколи. Дійсно, підтримую розголос, потрібно надати через засоби масової інформації. Я думаю, що більше потрібно працювати батогом, ніж пряником, тому що по сміттю можна все фасувати, пакувати в мішки, пакети, все буде вивозитися, я думаю, в цьому питанні немає. У нас недобавом 1 вересня діти йдуть до школи. Більшість переходів по дорогах нашої Сміли відновлені, але я хочу звернути увагу саме в моєму мікрорайоні по Ротондівській напроти магазину «Барвінок» іде вихід із вулиці Героїв Небесної Сотні. Там не відновлено. Якщо це можливо, піде потік дітей до школи і потрібно якось врегулювати це питання, щоб було у нас організовано по дорогах. І вже якщо стосовно шкіл, хотілося б ще почути інформацію, наскільки ми готові до початку навчального року, зокрема щодо вакцинування працівників шкіл. По пішохідному переходу, дійсно, там був свого часу нанесений пішохідний перехід, але по правилам дорожнього руху зараз заборонено на повороті за 30 метрів до поворота наносити пішохідні переходи. Винесемо на транспортну комісію, там дійсно немає тротуарів, як дійти до того пішохідного переходу, де дійсно він по нормативам, я думаю, треба винести на транспортну комісію, можливо, встановити дорожні знаки по переходу, спеціалістами попрацювати, зокрема, із службою ДАІ. По вакцинації вчителів, на жаль, у нас Сміла не на першому місці, всього провакциновано педагогічних працівників у складі 43% на сьогоднішній день. Єдині дві школи, які провакциновані, згідно постанови Кабінету міністрів, якщо буде помаранчева і червона зона застосовані, школи зможуть працювати тільки при тому, якщо педагогічні працівники чи працівники школи будуть вакциновані на 80%. У нас на сьогоднішній день тільки дві школи вакциновані на більше як на 80%. Це третя школа, школа номер 13. Всі інші школи поки що 60, 50, 20, 30, в загальному 43. На жаль, на цим це потрібно ще попрацювати. Треба працювати, роз'яснювальну роботу проводиться з педагогічними працівниками, але, на жаль, не всі хочуть вакцинуватися. Я хочу звернути увагу на наш прекрасний, але нещасний Тязмин. Буквально декілька днів тому у нас трапився такий прикрий випадок на річці Тязмин, коли наша охорона
з набережної замітила, що вже браконьєри настільки знахабніли, що прямо біля уже набережної вночі розкидують сітки десь приблизно кілометрової довжини. На жаль, вже цей нещасний язмин, дійсно, який ми бачимо, що він потихеньку помирає, і самі ж наші жителі його добивають до краю. Я не знаю, ми обговорювали це, давайте все-таки, напевно, створюємо якусь окрему комісію, запрошуємо начальника поліції. Ну, на це потрібно реагувати, тому що безкарність, вона породжує те, що надалі все більше і більше людей, які просто знищують наше надбання, нашу природу. Ну, з цим треба боротися. І розумієте, от коли взяли вже катамаран і підпливли до них, ну, хлопці відчули агресію, дуже жорстку агресію по відношенню до них. І на зауваження, ви що робите, вони не соромлячись, кажуть, це наш хліб, ми цим заробляємо. Ну, просто вже нахабство немає межі. Тому я дуже прошу на це звернути увагу. Ми готові долучитися до цього і все-таки зберегти наше це надбання. Вчора на комісії цими громадськими організаціями при обговоренні з'ясувалася одна така річ, що виявляється на сайті міста виставлена пропозиція, щоб жителі зверталися з пропозиціями, як можна замінити дошку пошани, на якій фотозону чи на якій шостим куточком можна зробити центра. Але жодної пропозиції не надійшло за два місяці. Тобто не працює наша, говорять, інформаційна якась машина. Тому, якщо можна, якось звернути увагу наші засоби масової інформації, більше оприлюднення цієї інформації, щоб все-таки ми якось почали цей проєкт реалізовувати. Тому що жодної пропозиції від смілян від міста не надійшло. Я інформую, що відбувся такий захід. У нас в Смілі є 8 діток загиблих учасників бойових дій з російсько-українською війною. І під час чи напередодні святкування 30-ї річниці незалежності нашої держави я як керівник аеропорту разом з аероклубом організував, звичайно, це несумісні речі, але була екскурсія проведена в аеропорту. І двоє сімей з мамами, це сім'я Безуглих і сім'я Войцехівських, приїхали, подивилися аеропорт, я провів екскурсію і організували оглядовий польот. Звичайно, це речі несумісні, але мене наштовхнули самі батьки і бабусі цих діток, вони сказали дуже приємно, що не забули і що згадали, тому що батьки поклали свої голови за свободу і незалежність нашої держави. Тепер ще одне в соціальних мережах Наталія Васильівна Сергєєва поставила питання, голова ОСББ, ну, можливо, як громадський діяч, чи потрібна присутність на заходах з нагоди святкування незалежності нашої держави перших осіб міста. Я офіційно висловлюю свою позицію, що потрібна присутність. Звичайно, там міський голова, секретар, вони не можуть бути присутні на всіх заходах. Але, можливо, те, що Микола Трохимов сьогодні організує нагород, можливо, краще, щоб воно було, наприклад, в День Незалежності на сцені, щоб бачила більшість міста. Це мої побажання і звернення до вас, як до висловлення точки зору. Шановні депутати, ви думаєте, що як ви ліквідували лікарню в Шевченко, то всі поїдуть на загреблі, зараз гроші йдуть за пацієнтом. І більшість із нас поїде в район, і гроші підуть не на місто, а на район. Так що я вас призиваю приостановити те, що ви робите. І там одне з питань сьогодні є, що передати про клініку, приостановити цю передачу і провести громадське обговорення. Це запросто можна організувати за допомогою квартальних комітетів в цих мікрорайонах, або за допомогою СББ.